40-річний ужгородець помер у кареті швидкої допомоги. Про це правоохоронців повідомили медики близько 3-ї години ночі 16 листопада. Слідчо-оперативна група вирушила на місце події на вулицю Грибоєдова, аби з'ясувати обставини трагічного інциденту. Затрапилася бійка, в якій взяли участь ще троє громадян, от один з яких 39-річний ужгородець і наніс власне чоловікові смертельний удар. Наразі 39-річного затримано до ізолятора тимчасового тримання у порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру за скоєння злочину за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від 7 до 10 років позбавлення волі. Цими вихідними було неспокійно і на дорогах краю. 3 ДТП з потерпілими та загиблими зафіксували поліціянти. Зокрема, 17 листопада о 7 годині ранку смертельна аварія трапилась в селі Верхні Ворота, що на Воловеччині. Попередньо встановлено, що водій Opel Vivaro за кермом перебував мешканець Львівщини, не впорався з керуванням, здійснив наїзд на автомобіль, який був припаркований справа на дорозі. Внаслідок зіткнення постраждав чоловік, який стояв поряд біля припаркованого автомобіля, це Mercedes Sprinter, 40-річний мешканець Міжгірщини. Чоловік з тяжкими травмами доставлений до лікарні. Також внаслідок зіткнення постраждали пасажири автомобіля Opel, це є мешканці Львівщини, дружина водія та четверо неповнолітніх дітей віком від 7 до 15 років. Поліціянти з'ясовують обставини автопригоди. Попередньо правова кваліфікація, стаття 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Стан пасажирів, яких доставили в лікарню, наразі задовільний. Водія освічено, він був тверезий. Чого не скажеш про 26-річного водія автомобіля Volkswagen Golf з міста Берегово, який на підпитку сів за кермо і скоїв ДТП з летальними наслідками. 22-річна пасажирка з Кіровоградщини померла на місці. Надійшло повідомлення близько 1 години 25 хвилин про дорожньо-транспортну пригоду на об'їзній дорозі міста Мукачева. Встановлено, що водій, мешканець Берегівщини, не впорався з керуванням. На кільцевій розв'язці у місті Мукачеві виїхав на узбіччя дороги і внаслідок удару машину знесло в кювет. Горе водія затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Автомобіль вилучено і доставлено на штрафмайданчик поліції. Триває розслідування. Цього ж дня трапила ще одна смертельна аварія на Мукачевщині на автодорозі Київ-Чоп біля села Іванівці. Літня людина не впоралась з керуванням, виконував маневр обгону, виїхав на узбіччя дороги та злетів у кювет. Машину відкинуло в дерево, чоловік загинув на місці. Пасажирами автомобіля були ще мешканці Мукачевщини, вони внаслідок аварії не травмувались. За цими фактами у поліції розпочаті кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Троє померлих, майже десяток постраждалих – лише за вихідні. За минулу добу поліціянти зафіксували 3 випадки керування транспортними засобами на підпитку, а скількох не впіймали на гарячому. Це спонукає вкотре нагадати закарпатцям про безпеку, і не тільки свою. Поліція звертається до усіх учасників дорожнього руху бути обережними на дорозі, дотримуватися певної дистанції, швидкісного режиму, щоб не порушувати правила дорожнього руху і тим самим не доходити до таких наслідків, які трапилися на цих вихідних.